увага! 17 година, стартап-шоу! Що ти можеш сказати у своє виправдання? Нічого собі, я ще не поняла вообще, що происходит. Добре, тоді я доповідаю. Це стартап-шоу, і ми зараз дізнаємося про мурах, які поселилися у туристичному стенді. А ще ми поговоримо про то, какой толщини може бути вообще чіп. Флеш-моб із котячими зачісками в стилі Дональда Трампа. Ой-ой, давай я начнем з самого маленького. Так, тобто з маленьких, а саме про транзистори, а точніше комп'ютерні чіпи. Справа в тому, що IBM попрацювала, так добре попрацювала, і вони зробили суперчіпи, точніше такі гаджети, яких немає аналогів у світі. Це перший 7-нанометровий чіп, ультратонкий чіп, який з щільністю розміщення транзисторів у 4 рази крутіший за будь-який існуючий серійний аналог. Також застосування такого чіпа – це зменшить енергозатрати. Це по-перше. По-друге, ну дійсно, вони такі маленькі. Що він даже тоньше чоловічого волоса. У півтори тисячі разів. І таким чином наші майбутні ноутбуки, комп'ютери будуть дешевшими, і при цьому вони будуть заощаджувати набагато більше енергії. Да. Заряджайся креативом, фаном та бомбічними ідеями разом із Нескафе «Три в одному», «Коконат Мікс» та стартап-шоу на М1. Далі порція інноваційних проєктів, які прогреміли на весь світ. Поскольку мы уже начали говорить о самом микрочипе, который уже существует в мире, давайте поговорим про муравьев, которые могут нам подсказать, где что в нашем городе находится. Я сейчас объясню, в чем тут дело. А дело все в том, что польские дизайнеры компании Studio 1.1 создали для голландской туристической компании некий такой инновационный проект. Они поселили в карту города самих муравьев, которые рассказывают и показывают о достопримечательностях вообще местности. Проект. И теперь они вештуются по этой мапе, и таким чином вони показують, як туристи можуть об'єднуватися та прокладати собі шляхи. До речі, ці мурашки, дійсно, вони можуть самі там прогрізати деякі шляхи і таким чином змінювати напрямок руху. Вот почему, кстати, муравьи ж действительно внутри стенда двигаются не только толпами, но также еще и пробираются собственными маршрутами, что очень актуально и важно именно для голландской туристической компании, ведь они считают, что они делают свои туристические маршруты вовсе не попсовыми, а, так сказать, некими... Спеціально для ізобретательних людей і дуже цікавих. Тим часом зараз в інтернеті надзвичайно популярність набирає флешмоб, який має назву хештег Трамп Йокет. Що Трамп? Трамп Йокет. О, Боже! Це коли ви берете котика або ж там кішку і починаєте її зачісувати, як Дональда Трампа. Якщо ви дивилися на цю людину, то ви можете побачити таку дуже дивну зачіску, ось такого на кшталт цього. І ці ось тепер котики, собачки, цуценятки та інші виглядають дуже дивно, як цей самий бізнесмен. І, до речі, він розповідав, що як він робить таку суперзачіску. Я зараз, извините, Сань, я хочу вам розказати, как я делаю свою прическу. Итак, я не сушу волосы феном, говорит Трамп. Я не делаю начес, у меня нет залысин, как все утверждают. Расчесываю волосы я по направлению ко лбу, а затем обратно. Вот и все, что я делаю одно и то же из года в год. Вот так говорит сам Дональд Трамп. Он не имеет личного стилиста, потому что он сам себе парикмахер. А тим часом ми пригадуємо, що у нас відбувалося у студії. Тож ми спілкувалися про майбутнє електромобілів в Україні і спілкувалися із Олександром Кравцовим, який пояснював, як це зробити бюджетно та з задоволенням. Там немає чому ламатися. Тобто це техніка, якщо ти її не розіб'єш, як там смартфон, в принципі він слугує. Естественно, мы выясняли с нашими артистами-звездами, что же такое эта стратегия штанги. Мы занимались спортом, мозговым штурмом с ними. Давайте вспомним. Я знаю, это все пишется, и потом это будет стратегия штанги, стратегия штанги. То есть тормозить людину. Что-то связанное с качками, дутики, качи. Они, вот, знаете, ходят, там, ты спрашиваешь, здравствуйте, в тренажерном зале, как можно пройти туда? Он такой... Вот туда. Я предлагаю, в свою очередь, сделать такой некий тренд на Trump Your Side. Что ты кажешь такое? Завтра о 14 године. Лайк, перезавантажить музыку, все у нее будет гаразд. Зустречаемся в стартап-шоу на М1. Trump Your Side.